вам сказали, що прогнозний показник споживання газу українцями в цілому по року на тепло, на гарячу воду, на все, на побут складе 21,3 мільярда кубічних метрів. Всі громадяни України спожили протягом року 17,2 мільярда кубічних метрів газу. А тепер давайте подивимося, скільки Україна видобувала по факту українського природнього газу. Майже 20 мільярдів кубічних метрів. 2,7 мільярда кубічних метрів залишилося в профіциті. Тобто більше, ніж споживає на всі потреби всі громадяни України. Маніпуляція. Тимошенко згадує статистику 2015 року, і вона правильна. Але інтерпретація даних – ні. Газ для потреб населення видобуває тільки державна компанія «Укргазвидобування». В 2015 році вона видобула лише 12,9 мільярдів метрів кубічних, тоді як українці спожили 17,2 мільярда метрів кубічних. Тобто спостерігався дефіцит газу, видобутого держпідприємством замість профіциту. При прийнятті та реалізації цього проекту бюджету люди в країні будуть жити гірше, тому що показники індексації зарплат та пенсій будуть відставати від реальної інфляції та зростання цін. Неправда. В бюджетах на 2016 і 2017 роки соціальний мінімум зростає так само, як і очікувана інфляція за рік. Якщо точніше, то в бюджеті на 2017 рік збільшується прожитковий мінімум на 10% до кінця року. Це майже на 2 процентних пункти більше, ніж прогнозована інфляція 2017-го – 8%. Фактично, кнопкодавства в парламенті майже немає. Це поодинокі випадки, які за тих 3 місяці, по-моєму, були зафіксовані 4 або 5 разів. Неправда. З моменту призначення Андрія Парубія спікером 14 квітня 2016-го РУК чесно зафіксував 21 факт неособистого голосування депутатами за 3 місяці. За весь 2016 рік було зафіксовано 63 факти кнопкодавства. В початку року очень авторитетный еженедельный журнал «Экономист» опубликовал такую статью о индекс Биг Мака. Но это они придумали в 86 году. То есть, ну, Биг Мак – это универсальный товар, который продается везде. И в исламских странах тоже, потому что там свинины нет. Да. И доллар. И вот сколько стоит Биг Мак в долларовом эквиваленте в разных странах, и так высчитывается, какой должен быть курс в той или другой стране. И вот они пришли к выводу, что Украина, что доллар в Украине должен стоить 7,3 гривны. Маніпуляція. Зазвичай у бідних країнах бігмаки дешевші, ніж у багатих. Що, однак, не означає, що національна валюта цих країн має бути дешевою. Це лише означає, що в бідних країнах низька продуктивність праці та низькі зарплати, як, наприклад, в Україні. І навіть у різних штатах США бігмаки коштують по-різному. І нема того стимулу, і нема тієї довіри, який би сьогодні інвестор прийшов і сказав, добре, я вкладаю в цю країну гроші. Чому перших 5 років практично йде без, ну, якби без прибутку, без плати прибутку. Тому що перші роки, якщо будуть будуватися підприємства, це уйде на те, щоб їх збудувати. Маніпуляція. Довіра іноземних інвесторів до України дуже низька не через великі податки, а через корупцію, дані Європейської бізнес-асоціації. Індустріальні парки можуть перетворитися на зони відмивання грошей і ухилення від податків, як раніше сталося з вільними економічними зонами та технопарками.